Історія проєкту «Загадки Олександра Поля» почалася 1,5 роки тому. Його авторку Катерину Стрельченко настільки зацікавила особистість Поля, що вирішила у будь-що зняти про нього документальну стрічку. Неможливо говорити про історію Дніпра, оминаючи ім'я Олександра Поля. Проте ця постать і досі оповита численними міфами і таємницями, каже режисерка. А цей фільм має дати відповіді на багато питань. Картина багатосерійна. Усього 7 епізодів, по 15 хвилин кожен. Роль ведучої на себе взяла сама Катерина. У нас планується реконструкція, у нас будуть актори, тобто в кожній серії будуть повернення, такі референси, да, в історію. Буде Поль з'являтися, спочатку він буде маленький, потім він буде вчитися у Полтаві, потім багато всього буде з ним відбуватися. До створення фільму залучили сценариста з Києва Антона Базелінського. Також приєдналися актори Драмікону. Директор театру Сергій Мазаний зауважив, це дуже цікава можливість для виконавців отримати новий досвід. Як діячі культури, як громадяни, звичайно, ми повинні підтримувати таку ініціативу прекрасну, можливість долучитися до таких, я б не побоюся слова, історичних процесів, тому що ми залишаємо після себе для нащадків інформацію, сучасну інформацію. Дійсно, ще 20 років тому фігура Поля українцям була маловідома. Про нього знали лише музейники та історики, каже консультант проєкту Ігор Кочергін. А зараз ним активно почали цікавитися, і це покладає на кіноробів іншу, не менш важливу місію. Назва фільму якраз відповідає запиту суспільства, тобто ми вже говоримо про Поля не як людину, яку треба поширити, так би мовити, знання, про яку треба поширити, а як людину в житті, діяльності, взагалі в психології, якої треба розібратися, що ж це за людина, чому ми про неї говоримо і яке воно значення має для міста, чому ж ця постать настільки для нас унікальна, масштабна. Ба більше, саме Олександр Поль визначив шлях розвитку регіону та країни в цілому на багато поколінь вперед. А наша задача, як спадкоємців, зберегти цей фундамент і пам'ять про видатну персону, додає продюсерка фільму. Якщо тільки ми дозволимо собі забути таких личностей, у нас будуть тяжкі розвороти. Тому, коли ми вспоминаємо, коли ми ставимо об этом фільми, коли консолідація відбувається різних людей з різною історією, різних спеціалістів, тогда у нас будет большое будущее. Поэтому с точки зрения развития нашего города это огромной значимости проект. Оцінити ж його можна буде зовсім скоро. Автори обіцяють, перша серія має вийти вже на початку жовтня. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.